Радіо НВ. Тетяна Данеленко. Підсумки тижня. На радіо НВ. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко, Це Радіо НВ. І ми продовжуємо розповідати про найголовніші події тижня. Що минає в цій годині, як і обіцяла, в нас є гість Це Олександр Корнієнко, лідер партії Слуга народу і перший заступник лідера відної фракції в парламенті. Вітаю вас! Доброго вечір. Отже, ваша партія зрозуміло зараз в епіцентрі всього, що відбувається в країні, найбільш цікавих подій, безумовно, найцікавішою сьогодні подією є від заява про відставку очільника уряду. Він сьогодні приходив до парламенту, виступав, оцінювали його полярно, одні підтримували, інші вигукували ганьба. Але реакції президента на оприлюднення скандальних плівок і на те, що Гончарук написав заяву, досі немає. Він обмежився тим, що дав доручення правоохоронним органам з'ясувати, хто слухав. Представників уряду і Нацбанку навіщо слухав? І щоб доручив, щоб цього більше не було. Давайте почнемо з того, кому ж все це вигідно, хто за цим стоїть і чому все це відбувається. Тиждень почався скандал довкола зарплат посадовців, тепер плівки проти посадовців. Ось вже дійшло до того, що Гончарук пише заяви про відставки. Як гадаєте, що стало передумовами для цієї ситуації, в якій всі ми опинилися зараз? У нас розпочався політичний сезон. Він, так би мовити, ми в минулому політичному сезоні і в минулому році заклали такі певні основи і засади турборежиму, скажімо так. Він стосувався більше законодавчої діяльності, законотворчої діяльності Верховної Ради. Але якщо ми згадаємо передвиборчу кампанію, першу і другу вони динамічно досить проходили теж. І ну, вже можна, я думаю, нам, так би мовити, стверджувати, що е, турборежим це є вже така невід'ємна складова української політики. Тобто далі я можу тільки е, нашим слухачам і українцям, які спостерігають за політикою, тільки. Е, Ну, може поспівчувати десь в чому, що цей темп він може тільки наростати. І такі події, як були на цьому тижні, вони можуть там бути ще, ще більш інтенсивніші. Ну, ви анонсували, що взагалі буде 14 частин цієї прослушні. Я це прочитав в анонімних телеграм-каналах, як зараз прийнято казати, а потім викинули один файл. До речі, це свідчить про те, що я думаю, в цілому операція. Тими, хто її задумав, була визнана як невдала і така, яку треба пошвидше завершати, пошвидше згортати. Да? Тому що, якби була, був план тримати цю динаміку, то викладали б по шматочку кожні 2-3 години, там, може кілька на день. Але сам контент виявився, ну, в принципі, достатньо адекватним. Да? тобто там, ми ведемо дискусію, чи це правда чи неправда, сам факт, да, чи це їх голоси, чи не їх. Тому що знов-таки, я вже казав, журналістам в раді, що в нашій країні після плівок Мельниченка, а це було там 20 років назад, в принципі, будь-які записи, плівки і подібні скандали, вони завжди будуть ставитись під сумнів, завжди буде очікуватися експертиза, тобто такої прямої довіри ніколи не буде. Частина людей буде вірити, частина буде казати що це змонтовано. І, відповідно, робити свої висновки. Кому це вигідно, я думаю, що це вигідно тим, кому не вигідно результати роботи в цілому нашої команди, і, зокрема, тієї частини, яка займається нашою виконавчою владою, тобто урядом і центральним органами виконавчої влади, які вони вже там встигли призначити. Тобто, це та команда, яка дійсно з новими політичними. Принципами з новими правилами з дуже важко щось порішати, дуже важко щось когось скорумпувати, особливо на коли ми кажемо про найвищі щаби це президент, офіс президента, міністри, депутати, керівники комітетів, керівники Верховної Ради. да Ми можемо там дискутувати про дрібних чиновників, особливо тих, які дісталися нам спадок від минулої влади. Ми бачили навіть на цьому тижні. Досить резонансне затримання було в Одесі керівника податкової, але найвищий щабель він дійсно тримається цих принципів, які ми заявляли, коли йшли у владу. І відповідно, я думаю, що це виникає викликає багато занепокоєнь у тих, хто звикли по іншому жити в країні, по іншому вирішувати питання. Це дуже широкий спектр. Я би не виводив якогось окремого бізнесмена і його там в цьому Да? Тобто є певний консенсус олігархів проти зеленського і уряду. Ну, я не думаю, що він там формалізований, що вони там збирались і там домовлялись, що давайте разом мочити цих хлопців. Я думаю, що є розуміння спільне, що треба посилювати тиск, в першу чергу медійний, тому що те, що відрізняє, мабуть, нашу владу від попередньої в цьому плані, це відсутність. Заангажованих медіа управляємих прямо чи опосередковано. Тому що ми завжди пам'ятаємо, що минуль, минулий час була велика, був великий пул інформканалів, який там прямо чи опосередковано був вплив на них. Зараз у нас немає такого. Це ми в відкритому медіапросторі. зрозуміло, що постійно відбуваються медіатаки. Якщо вони були, скажімо так, восени спрямовані більше, я б сказав, на таке. На тестування, да, от там спробуємо секс-скандали. Що буде? Ага, ну окей, голову комітету знесли. Хоча в результаті він сьогодні... ну, але знесли протягом через три місяці. Так, да. Він протримався Ще все, все одно, там три місяці. Випадався. Але комітет був частково паралізований, тому що наші політичні опоненти кожне засідання комітету починали з вимог Богдана Еременко не вести комітет, і відповідно це затягувався, був скандал. Там потім якісь ну, постійно йде лінія з витіком інформації, з фотографуванням екранів і так далі. Да? Вона така це нескінчена. Там, да? Були якісь інші скандали, були великі спроби із середини фракції цих різних розоблаченій, поляков і так далі, скороход. Але поступово це все перетравлювалось і, відповідно, ну, тепер фокус уваги уряд, тому що. Ну, власне, той термін, який уряд вже пропрацював, він дає змогу робити якісь висновки, як воно буде далі, і, мабуть, ця ситуація не дуже подобається. Щодо реакції президенту, то, можливо, ще не вечір, можливо, ще щось буде сьогодні. Да, у нас ще там є кілька годин з світового дня інформаційного, але та реакція щодо силовиків, вона дуже правильна. Ми її дуже підтримуємо. Ми про це говорили відразу з перших з хвилин цього скандалу. що Є складова політична, скажімо так, про що там ці голоси говорили, схожі на е, прем'єра і Нацбанк і міністра, там, що вони обговорювали. Є складова, скажімо так, е, я би її назвав навчально-шкільна, да? тобто обговорення компетенції прем'єра, чи він має розумітися в економіці, чи він має відрізняти якісь від, монетар... ну, чогось іншого. Да? Навіть я там не все це вимовити можу. А є складова безпекова, от вона дуже важлива. І дуже цікаво, якраз те, що щойно в інформаційному випуску пролунала новина про витік даних з реєстру держслужби, можемо теж про це порити. Сайту, де реєструються люди, які хочуть в держслужбу потрапити. Ми сьогодні терміново навіть на комітеті розглядали це. Безпекова складова тут важливе питання, тому що топ-чиновників неприховано записали досить. Судячи, якщо це правда, дійсно, то судячи із запису, дуже так як на скав, трохи нахабно, Да, тобто, можливо, це прямо от був пристрій там, де вони сиділи. Да, тобто, тут багато питань: ну хто хто це зробив, хто може таке в залі робити в країні. Ну але ж відповідні кабінети повинні перевіряти перед тим, як туди приходять посадовці такого високого рангу, як представниця Нацбанку, як керівник уряду, як очільник міністерств вони не можуть ну, зустрічатися де завгодно, проводити ну, робочі наскільки... наради, навіть якщо вони неформальні, ну, в незахищених приміщеннях. Нас... Правильно е... Ну, перевірка постійна, скажімо, в режимі онлайн, вона здійснюється тільки наскільки я бачив щодо президента. Mm -hmm. Щодо решти чиновників, це просто Але планова це перевірка зона приміщень. До відповідальності Державної служби. Да, це удо, звичайно. Тобто хтось повинен понести, грубо кажучи, покарання От, за це. Треба з'ясувати, чи це був підслуховуючий пристрій, чи це було хтось з учасників, можливо, це ж, теж не треба виключати. Да? це зовсім інша тоді розмова, інша там, ну, історія. І, ну, звичайно, що всі відповідальні мають за це нести юридичної відповідальність і там всередині політичну. команди все-таки є підозри, що це хтось з учасників цієї розмови. Ну, я не, не можу сказати, що це там така одна з базових версій, але не можна виключати там. Але це може бути в вузькому сенсі, частина команди, може в широкому. Да? Тобто, це може бути і я вибачаюсь прибиральниця або офіціантка, яка там працювала. Тому що там вони чай всі пили, чай хтось приносить, наприклад. Да? Ну, це такі якісь речі банальні, але вони, їх теж не можна виключати. Я зараз без відносно до конкретних професій, до конкретних людей, але я думаю, що та, той формат, який сьогодні ми бачили по повідомленням інформаційним, що там був присутній і керівник Служби безпеки, і нова виконуюча обов'язки Державного бюро розслідувань пані Венедиктова. І ще хтось здається солою. Ще представник глава МВС, -глава Аваков, МВС Аваков. який уважно занотовував все, да. що каже президент. Ну вже Це є все. меми, що тепер перейшли всі на папір, знову повернулись, тому що його там важче прослухати От. і менше пранків, і менше пранкерів. Але той формат, що тут всі силові структури задіяні. Також я знаю, що Держспецзв'язок дуже серйозно зараз теж в цьому процесі приймає участь, намагається. Теж долучитися до цього розслідування, і я думаю, що буде відповідь, які є версії щодо джерела цих плівок. Ви файлів. кажете про те, що ще не факт. Що ці плівки є справжніми. Так, да, це цю, цю теж версію не можна виключати. Але хіба заява про відставку Олексія Гончарука не є підтвердженням того, що це ну, його слова можливо, це його заява? Да, ну, опосередковано можна так сприймати. Да. Ну, а давайте, от по суті, все-таки е, пан Гончарук ставить президента в не дуже приємний шпагат своєю заявою, адже з одного боку, якщо Зеленський. Там, промовчить, це буде не дуже. Якщо Зеленський скаже так, чару, тобі треба у відставку, ти не розбираєшся в економіці. Ось в тебе є такі, такі провали в економіці. Він буде виглядати не дуже добре перед тією частиною суспільства, яка сприйме це як те, що він звільняє людину, яка критикувала особисто президента. Якщо він його навпаки не звільнить, залишить, буде виглядати слабким перед, скажімо, там тією частиною вашої фракції, там умовних дубинських і бужанських. Тобто, от який крок він не зробить, він в цій ситуації не дуже він перебуватиме в не дуже вигідній ситуації. А це ну, все-таки був якийсь погоджений крок Гончарука, чи він сам вигадав цей от такий спосіб вийти зі скандалу, написавши заяву от Цей взагалі політичний спосіб от розрулити скандал. Він звідки взявся? Ну, З нами він точно не погоджував, як з фракцією це. Арахамія каже, що з ним радився ну, Наче. Тобто То він радився особисто за Ну, Можливо, з Давідом особисто. Е, я думаю, що У нас така вже кілька разів повторюється така історія. На дуже яскраво, на жаль, була на ситуації з літаком, коли у нас ряд експертів, і, скажімо, так звана Facebook спільнота ставить президента в якусь виделку оцю от і каже що є або такий варіант, або такий варіант. Але треба розуміти, що ну політика вона не є чорно-білою, це завжди якийсь набір відтінків. І тут є такі варіанти, ну, скажімо так, проміжні, які там. Е, можливо, е, теж розглядати. То. Чи може президент не відправляти у відставку? Не, ну, він і не відправляє, до речі, з да, точки я... зору закону, питання... він і не може його відправити. Да. Але ну, сьогодні Давід казав, що причому тут Конституція, да? що це політична історія в першу чергу. Е, е, чи може президент не пропонувати нам відправити у відставку, як у мене в більшості. Але як ви кажете, вказати дійсно на ті економічні помилки, і прорахунки, і управлінські, менеджерські, які вже встиг зробити уряд за цей час, і Олексій як його очільник може. Це ж нормальна реакція. І вводячи страну країну в політичну кризу в момент міжсесійного періоду, да, тут ще дуже зверніть увагу, як класно підібраний момент. Тобто це міжсесійний період, і це єдиний період якій, згідно з регламентом і Конституцією, дуже важко запустити позачергове засідання. Треба робити позачергову сесію. Це більш такий процес важчий організаційно. Да? Е, у нас є ще один тиждень для позачергового засідання, наступний. Да, якщо там, е, раптом президент все-таки запропонує нам е, перевести цю заяву в Верховну Раду, запропонує Олексію. А, але, наступний, але багато людей в Давосі. У нас близько 40 депутатів в Давосі з різних фракцій. Тобто, голосування може бути нерезультативним. А наступний тиждень вже на сесійний, це позачергова сесія. Це ще важча історія. Да? Тобто, от, я думаю, що президент як державний такий керівник, він до таких державних великих історій великих проблем він вже показав, що він намагається ставитись з державницької позиції. То зараз запускати країну в такий вир турбулентності ще більшою політичною, на да, це питання. Чи треба відреагувати на сам зміст щодо, не щодо той, тієї частини, там, де особисті якісь моменти. Я думаю, що тут президент з Олексієм, ну, як просто люди можуть поговорити і це обговорити. А щодо саме тієї ситуації економічної, да, тут, звичайно, я думаю, що президент обов'язково скаже своє слово: чи сьогодні це буде, чи далі, будемо чекати. Що ж, ми з'ясуємо, чи вже зустрічалися вони про що говорили, і чим все закінчилося після свіжих новин. Не перемикайтесь далі буде. Тетяна Дановенко. Підсумки тижня. На радіо НВ. Вітаю, я Тетяна Даниленко, Це радіо НВ. І ми продовжуємо розбиратися в найголовніших подіях тижня, що минає в нашій студії. Олександр Корнієнко, заступник, перший заступник лідера фракції Слуга народу і лідер відповідної партії. Ми продовжуємо говорити про ситуацію з відставкою прем'єра, реакцією на це українського президента, реакцію українського парламенту. І, власне, тлом для заяви про відставку, яка, до речі, була написана на ім'я президента, так пише гончарук в своєму Фейсбуці. Ніхто самої заяви власне, не бачив, тлом стал, стало оприлюднення скандальних аудіоплівок, на яких Гончарук обговорює з іншими посадовцями. Фінансово-економічного блоку, як він буде пояснювати, як вони всі будуть пояснювати президенту, що шкодається в українській економіці, і от, пане Олександре, до вас питання все-таки таке: а що шкодиться в економіці? Президент ставить ну такі прості з точки зору прем'єра не зовсім фахові питання. Про те, чому ж якщо гривня міцніє, то купівельна спроможність падає і взагалі чому гривня зміцнюється? Які передумови для цього є? Мені здається, що це питання цілком слушні. Чому над ними так іронізують у фінансово-економічному блоці, на вашу думку? Тут коментувати знов таки їх там можливо їхню розмову, мабуть, не треба. Що коїться в економічному облоці, в принципі, зрозуміло, да, велика кількість валюти і гривня міцніша. Коли перед Новим роком Нацбанк одного разу цю валюту в один день спробував повикупляти, да, він там викупив за 15 хвилин денну норму, а за день місячну, да, то відразу на гривню там, гривня подешевшала. Тут є. Зрозуміло, що як кожні такі ситуації економічні плюси і мінуси. Мінус, звичайно, для експортерів, тому що вони втрачають готівку. Плюс в цілому для економіки, тому що в довготривалому такому режимі очікується можливість зниження відсоткової ставки, тобто, будуть, Національного банку, тобто будуть ще дешевші кредити. І ті е, цифри, про які заявляв прем'єр, вони, в принципі, до, досить досяжні в наступному році, до кінця року, і щодо іпотеки, пониження значного, і щодо е, комерційних кредитів на розвиток бізнесу для підприємств. Тобто в такому в, динамічному да, розгляді це, це може бути корисно. Е, через те, що через зменшення е, надходжень від експорту, певний був там. Момент, коли була така схожа на дефіцит ситуація, це теж було. Тут, я думаю, що як в більшості політичних проблем, є складова комунікаційна завжди, да і тут, звичайно, всім нам є куди рухатись, і в чому розвиватися, і прем'єру, і Національного банку також, тому що багато, скажімо так, дій. Вони пояснюються, або не до кінця, або там професійною мовою, що не зрозуміло ну, дійсно не людям, які там все життя не читали книжку Економікс, да, займалися іншими справами. От Я, наприклад, теж не, не є там фаховим економістом, і ми вчора жартували з депутатами, які в кого були там оцінки з економіки в університеті, да, то там середня по палаті 3,5-4. да. І, ну, це за п'ятибальною. Ну так, да, да, але це виключаючи фахових економістів, звичайно, яких у нас теж фракції. Тому тут, можливо, уряду дійсно треба з комунікацією трошки розібратися, да, трошки краще комунікувати ці речі і бути, можливо, навіть драйвером комунікації і того, що стосується діяльності національного банку. Тому що національний банк він ще більш це, так би мовити, фахово все комунікує, і людям взагалі це важко зрозуміти. Ось ця ситуація з. Е, останні кілька днів я спостерігаю по ФОПам, те, що вони там спочатку дали інструкцію ну, якусь дивнувату, таку, яку ніхто не зрозумів, як виконати, починаючи від банків, закінчуючи ФОПами? Да? А потім її відкликали. Ну, тобто, от, є така певна проблема комунікаційна. У Нацбанку. І у Нацбанку теж. А, а чи не склалося у вас враження, що е, ті люди, які повинні, ну, власне, диктувати політику в цій сфері, самі не дуже розуміють. Чому так відбувається? Ну, ми ж були на різних нарадах з ними не лише там, на цій віртуальній нараді в Ютубі, е, а, а ще й на нарадах е, таких живих. Е, ну, розуміння є, що відбувається. Е, ця ситуація, вона, скажімо так, не є такою ну, класичною, да, тому що класична ситуація, яка зрозуміла всім, це інфляція. Да. А дефляція, вона завжди якось, ну наскільки мені вистачило там розуміння свого, вона з різними сценаріями відбувається з різних причин. Да. І тут треба розуміти, чому саме в Україні це відбулося одна з, з версій – це дійсно покращення інвестиційного клімату, поки що не вираженому не в конкретних інвестиціях грошових, да, а в намірах і в очікуваннях від країни. З покращення кредитного рейтингу. Це те, що дає надії людям. Да, і всередині у нас індекс очікування кращого, він так і не впав да, за рік. Він досить високо тримається, і люди в, в такій ситуації люди більше тратять, ніж е, депонують, і це може теж впливати сильно на. Притік грошей в економіку, якби, і на, на те, що може бути така ситуація з національною валютою. Ну і якийсь розбір е, польотів тієї ситуації, яка склалася в цій сфері. Він буде чи він вже був, можливо? Можливо, вже президент тоді там 16 він років він постійно якого... відбувається, скажімо так. Я не можу розголошувати зміст цих нарад, але точно повірте мені на. В цих розширених нарадах за участю і парламенту, і президенту, і уряду, і Нацбанку, коли він туди запрошується, дійсно ці питання ставляться. Не перший день, вони всіх цікавлять з різних причин. Нас вони цікавлять, тому що люди нам задають ці питання, як депутатам, міністра економіки. і Воно цікавить з точки зору його сфери розвитку, там, бізнесу, з точки зору пані Маркарової цікавить збалансованість бюджету. Воно точно всіх цікавить. Ну, Президента, звичайно, цікавить комплекс питань і відповідь на. Питання, окей, якщо це відбувається і це добре, то чому тоді, не дешевше, там, умовно, те, те, що мало би дешевшити, да, там. якісь речі типу нафтопродуктів, є позитивна динаміка. Да, тому що стараннями, в принципі, президента, і дуже велику роль відіграє Андрій Герус, наш голова комітету профільного, він постійно веде діалог з цими колегами з ринку, і вони часто відгукаються на це. Отже, взагалі, вирішення питання уряду, питання гончарука і цієї ситуації з плівок воно відкладено на період після Давосу, коли президент разом з прем'єром, з фінансово-економічним блоком з'їздять, представлять Україну світовим там бізнесменам як успішний потенційний. Там проєкт для інвестицій, так? І лише тоді відбудуться якісь. Ну, це одна із теж, з версій, яку сьогодні там часто обговорювали, що зараз експерти такої думки дійшли, що зараз не час дав такі напередодні великої інвестиційної такої події, яка може приваблювати інвесторів. А, але, власне, от навіть сьогодні в цей, так би мовити, в, у самий розпал турбулентності, коли була термінова нарада. Керівників фракції, у голови Верховної Ради, і всі там вимагали, хтось вимагав, хтось очікував появи прем'єр-міністра. Саме це в цей момент я знаю, що Давід Хамія виконував свої обов'язки як секретаря інвестиційної ради президента, він зустрічався з інвестором прямо в Верховній Раді. Тобто, от процес цікавості до України він не спадає, незалежно чи від там. Нашої політичної турбулентності, яка, до речі, багатьма спостерігачами, тому що ми спілкуємося з дипломатами, нас приймається позитивно навпаки, як сигнал того, що суспільство стає більш відкритим, більш демократичним, і дуже багато речей вже не можна вирішити за закритими дверима на якихось там стратегічних сімках, чи двадцятках чи десятках. От, а дуже багато речей е, пояснюється суспільство, обговорюється з суспільством, і це такий позитивний тренд, в принципі. Ну а у вас ці скандали з зарплатами, скандал з плівками. Він як деморалізує фракцію, що фракції вже звикли до цих таких от постійних, ну того, що вона опиняється в епіцентрі там обговорень. всіх? певний такі. імунітет вже з'явився, звичайно, після так би мовити низки цих та, випробувань. Восени тут є явний плюс в тому, що знов-таки ми. Як керівники фракції з Давідом Рахамів, з нашими заступниками, ми не ховаємо там голову в пісок. Ми викликали на фракцію тих, кого змогли викликати на той момент, пана Кобалєва, пана Смілянського. У нас була досить емоційна, але все-таки конструктивна розмова, яка завершилась, до речі, для пана Це цього тижня. Цього тижня була, mm -hmm. Яка для пана Смілянського завершилась внесенням закону про мобільні поштові офіси, які він не міг там теж 5 років прийняти. Тобто, і ми сьогодні підписалися піднесенням цього закону. Тобто є от навіть такі результати. Дуже багато маніпуляцій, перекручувань. Власне, ця вся історія з зарплатами міністра, Міністерства е, молоді, культури і спорту. Там ще було через кому, що а депутати собі підняли до 100 тисяч. То ми відразу, це новина була ввечері, да, тому що вночі точніше, тому що пан Розенко, який розповсюджав, він на Кубі взагалі був в той момент, відпочивав, там, видно, креативив. Е, І нам зранку, у нас зранку була якраз фракція, е, невелика, така ранкова, і нам Дмитро Розенков відразу прокоментував, що це повна брехня, тому що він ж підписує ці всі папери, як керівник, е, керівник керівника апарату Верховної Ради. Да. А, і він каже, що там просто індексація. Ну, Щодо прожиткового мінімуму, тобто пару тисяч гривень там підняття. Не, Тому що достаться втричі. Да? І от, будь ласка, цей факт, але весь там інформаційний простір цілий день гудить, що от, мало того, що ти собі по 400 тисяч виписали, ще депутати собі по 100 тисяч. Да? А це просто маніпуляція. А, так само Коболів і Смілянський вони прокоментували в принципі, деякі моменти маніпуляцій по ним. Там порівняння Смілянського з якимось там поштовиком Америки там ще щось. Да? І вони прямо от брали кожен факт і казали: так, це от так, це от так", да. І це вносить багато ясності завжди. Ну, але перегляду зарплати Смілянського не буде, все таки мільйон 700 це немало для будь-якої країни. Він казав про 800 тисяч. 800 тисяч плюс е, наскільки ми розуміємо якісь надбавки, премії, виплати і так далі. Які... Дійсно, за грудень він це сам підтвердив. становили... це вже не краще про те, що пан Смілянський підтвердив, що він є, має ще й подвійне громадянство. Ну це там інше питання щодо подвійного громадянства. Зрозуміло, що в країні в якій середня зарплата, в принципі, інша, да? І ми говоримо там про 10 тисяч гривень. Це за щастя, да, що там по країні. Якщо казати про великі міста, то там можна цього досягти в середньому рівні, то тут мають бути інші, скажімо так, інші вимоги до чиновників в першу чергу. Що доказати до керівників державних підприємств, тут я би все-таки робив поправку на те, скільки вони своїми діями з реформ цих державних підприємств економлять для країни і які є їхні результати. Це там саме КПА, як кажуть там. Показники ефективності по простому, шо що вони зробили, їх, їх результат. Знов да. е, таки простий приклад, який приводив пан Смілянський, і з яким всі погодились, тому що багато мажоритарників було на зустрічі, Це, наприклад, те, що раніше Укрпошта виступала одним з основних агентів участі у виборах на мажоритарках, вони розносили ті самі і пайки, і гроші, і грошові. Ці виплати всі там та, таємні по, по, по 300 гривень за голос. Да. Зараз цього немає. Тобто для, тут мова не про економічну якусь історію, як в Нафтогазі, тут мова про політичну історію, так, що ми фактично ефективними діями команди топ-менеджерів закрили таку велику шпарину для політичної корупції. Звичайно, реформування таких великих монстрів державних воно супроводжується завжди негативною складовою. Та сама Укрпошта закривається відділення, менше доступу людей до послуг, але от вони. Пропонують якісь інші механізми, там мобільна пошта і так далі. Щодо міністрів, дійсно, вони, на жаль, не є держслужбовцями у в нас в країні. Це ще одна з проблем. Да? Тому що, якщо ми говоримо про держслужбовця, у нього є закон, в якому записано, який там у нього коефіцієнт відповідно до посади. Міністр це політична посада. І великі премії на політичних посадах ну тут питання, треба дискутувати. Що ж подискутуємо після свіжих новин Костян Лінчевський розкаже їх, а ми повернемося буквально за лічені миті. Радіо НВ кажемо те, що з. Тетяна Даниленко Сумки тижня на радіо НВ. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. І ми продовжуємо розбиратися з найголовнішими подіями, які трапилися цього тижня. У фокусі нашої уваги заява про відставку прем'єра Олексія Гончарука. Високі зарплати міністрам та посадовцям державних компаній. А також Рішення парламенту, які очікувалися цього тижня, які не відбулися і які також сталися. Ми говоримо з першим заступником лідера фракції Слуга народу Олександром Корнієнком, він же лідер цієї політичної партії. Отже, ми зупинилися на зарплатах. Зарплати урядовцям теж ну, дуже різні. Хтось отримує там, понад 200 тисяч четверо урядовців, хтось взагалі 17, як до білет. От цей розрив немає бажання яким чином врегулювати, щоб всі отримували там плюс-мінус однакові зарплату. Взагалі від чого від чого це все залежить? О, знов таки, от я повернусь до тієї тези, яку я перед перервою висловлював, що все-таки міністр, як і депутат, заступник міністра, це у нас не є держслужба, це політична посада, фактично. Да? Тобто, якщо ти йдеш в політику в Україні, в такій країні, як Україна, да? то це певною мірою, ну все-таки якась дія, така соціальна. Да? Громадянська да. Тобто ти розумієш, що ну, у нас немає таких великих можливостей в бюджеті, як в розвинутих країнах, великі зарплати забезпечити чиновникам президент. Пр... Неодноразово казав, да. і під час передвиборної кампанії каплити ми... про те, що да. не треба скаржитись на низькі і... зарплати. Да. І ми як... Політична сила теж під час передвиборчої кампанії багато про це казали. Ну, все-таки, ми... це було політичне рішення, ми... підняти так радикально зарплату. Ми щодо себе, як фракція, як депутати, ми не, не робимо це. Да? Тобто це відповідальність більше уряду. Знов таки, якщо в людини є можливість, як у пана Дубілета, да? там, він там є бізнесменом і дуже серйозні в цьому, на цій царині успіхів досягав, всі ми знаємо про це. 에, можливо, може бути рішення, да, так само, як таке рішення у Давіда Рахамі, у мене, у тих, у кого є ця подушка, там, ну, грубо кажучи, да, фінансова, або в кого там є дружина, займається, продовжує займатися бізнесом, цим сімейним чи якимось іншим. Да, тобто в кожному випадку це буде якась своя історія. Ми всі в деклараціях побачимо там в квітні. Да. А щодо зарплат, в, в цілому, якщо взяти їх. Перерахунку по місячному, то там не такі фантастичні суми. Да? Там суми там, 60-80 тисяч гривень, десь 90. Да? Тобто тут можна, в принципі, знов таки. Коли одноразово 400, да, це зрозуміло, що це проблема. Коли це розділити на 12 місяців, то це виходить там, по 40 тисяч. Не така ж велика зарплата для топ-менеджера в Києві. Є, е, наприклад, такий фактор, як він більш організаційний, але він теж на це впливає. У нас. Також будуть великі виплати, в квітнях це всі побачать. В грудні здійснені у багатьох помічників-депутатів. Там вже була інформація, помічник Анастасії Красносільської, ще когось. Це просто організаційно накопичується фонд зарплатні на помічників. Деякі депутати наймають кілька помічників, от у мене, наприклад, троє помічників, а є депутати, яким достатньо одного помічника. І цей фонд, потім, якщо ти його не виплатиш комусь, він просто повертається в бюджет. Зрозуміло, що. Краще приймувати там, свого співробітника. І знову таки розділити на рік 100 тисяч це по 10 тисяч на місяць. Тобто це було ну, я, я не розумію от природу цього рішення. От весь ну, природа минулий, рішення... всі скаржилися а, на те, що зарплати низькі. І депутати, і міністри, і керівники державних корпорацій деяких. А потім наприкінці року з'ясовується, що в грудні всі отримали там вагон зарплату ну, ще раніше це перед нового роком. Перші виплати в Укрооборонпромі, які багатьох шокували, потім виплати а, от, в Укрпошті і в уряді. Тобто це було все-таки політичне рішення якесь? Ну, фактично, так, да, їх керівництво, їх очільників. І вони всі синхронно вирішили підняти собі зарплату. Ну, це ідея, її уряд висловлює і комунікував і можна з нею там, дискутувати. У нас фракції різні позиції щодо цього. Що та влада, виконавча в першу чергу, да, яка не краде і не створює схем, да, вона має за щось жити все-таки. Да? Тому що епоха там, доплат е скінчилась. І, відповідно, далі в кожного ну, є якийсь рівень життя, який йому потрібно забезпечувати, комусь для виживання, комусь для комфортного життя. Порівнюючи це з бізнесом, це релевантні зарплати, релевантні. Вижити. Сьогодні уряд. Якийсь був у парламенті, так і не пояснив природу цих всіх виплат. Чому. Е, ну, Тут просто сьогоднішня оця от турбулентність політична, вона вплинула на це. Тому що на фракції е, ну, представники Держкомпанії нам пояснили. Да, і якби прийшов там хтось з окремоборонпрому, і ми там викликали, але вони не змогли. Вони б теж я думаю, це пояснили. Тобто, у нас цей діалог відбувається ну, фактично. як у... Коаліції, якому на більшості. Просто сьогодні такий день трапився ми міністра. Не призначили, фактично, да, якого мали би перепризначити там не, не тільки мені, не просто міністра, ціловіце-прем'єра. Але через цю ситуацію з відставкою, з заяви про відставку, да, у нас така трапилась незвична година запитань до уряду без уряду. Ну, гаразд, тоді про взагалі ситуацію в монобільшості цього тижня стало відомо про те, що найближчим часом парламент не буде голосувати закон про землю про відкриття ринку землі, який викликав стільки збурення. По перше, коли його будуть голосувати, і чи можливо взагалі відійшли від цих намірів, зважаючи на реакцію і суспільства, і політичних сил і самих там частини фермерів. А, ні, ця реформа буде обов'язково доведена до кінця. Е, був, о 15-ті був комітет. Я, чесно кажучи, не знаю, чим він закінчився. І я так розумію, що комітет скликався знов таки на вимогу наших опонентів переглянути той меморандум про процедуру розгляду, чи якось його повернутися до тих. Засад чи, чи якісь нові засади, ну це мені важко зараз сказати. Питання буде розглянуто, просто розуміючи, що початок розгляду цього питання фактично вводить Верховну Раду кілька місячну історію, да? тому було прийнято дуже мудре рішення апаратом і керівництвом Верховної Ради все-таки останній тиждень. Третьої сесії присвятити корисним ініціативам, яких можна кілька реалізувати. Ми кілька реалізували. Ми фактично закрили дуже серйозні борги по тому пакету реформ ще першому вересневому. І далі можемо планувати свою роботу так, щоб там фактично, можливо, наприкінці лютого, або там на початку березня, або в середині лютого зайти в землю і там. Кілька місяців Коли стабілізується провести. політична ситуація. Ну, і це в також, і це також. І знов таки, я сподіваюся, що все-таки коли трохи потеплішає, хоча можна і зараз орати, да, з такою погодою, як у нас цього року. Але якщо потепліше, то можна почати весняно-польові роботи вести. І, в принципі, більшість аграрів в такий час зазвичай якось працюють, а не е ну, якісь здійснюють не завжди конструктивні. Участь у не завжди конструктивних протестах, які там інспірують політики, децентралізація, також законопроект, який да. очікувався да, найближчим часом, вже в новому думаємо, після новорічному сезоні. Президент відкликав після критики провідних західних посольств, після критики, всередині також суспільства, коли внесуть зміни і коли буде розгляд тут, ну в принципі. В цьому питанні вам пощастило, що якраз я цим і займаюся безпосередньо. У нас є зараз задача за короткий термін, яку ми самі собі поставили, за короткий термін провести це обговорення, те саме, яке вимагали від нас провести представники дипломатичних кіл. І я думаю, що ми за початок лютого, зосередину лютого, проведемо ці необхідні консультації, вийдемо на виважений. З точки зору і різних інтере... стейкхолдерів, груп інтересів, текст. І, зокрема, узгодимо його з іншими фракціями, тому що ну, конституційна реформа, вона у нас це такі монобільшість, але не конституційна монобільшість. Да? І вносити будь-яку конституційну зміну без ну, розуміння, що потім буде 300 голосів, це просто ну, це політичні більш такі дії. І вони потім не, не є успішними з точки зору реформи. А тут мова йде про ту реформу, яку необхідно завершити з точки зору там, кількох факторів, які там для країни є. У нас зараз є дуже цікава ситуація з законом, з змінами до Конституції щодо 300 голосів. Тому що прямо це було в програмі написано не лише у нас, ще здається, у партії голос, да? але вони зараз шукають там, певні підстави не голосувати за це. Да? Інші фракції вважають, що це спрямовано на перевибори. Тобто така зараз ситуація по досить гарній ідеї зменшення кількості депутатів, яка хвилює все суспільство, і всі цього очікують. Але, от ми можемо не зібрати під це голоси, наприклад, про все таки про конституційні зміни в частині децентралізації, да. дехто каже, що це дуже нагадує федералізацію, там, і так далі, до яких компромісів в. В змінах до законопроекту готова влада. У нас є позиція по статусу і повноваженнях префекта, вона така найбільш дискутивна, скажімо так. Також є кілька юридичних там нюансів. Я думаю, що ми їх обов'язково виправимо. Є така більш фахова дискусія щодо так званих. Окружних рад, це самоврядування на рівні великих, укрупнених районів, чи воно там потрібно чи ні. Тобто йде така дискусія. Щодо статусу і позиції префекта, ми готуємо зараз звернення із проханням роз'яснити це положення в європейській харті місцевого самоврядування. Ми в Раду Європи будемо звертатися поки що не офіційно, так напівофіційно, але просто щоб нам розтлумачили, тому що наші опоненти. Першу чергу асоціації і мерів, і громад, да, кілька профільних асоціацій. Вони е, трактують е, певним чином цю норму щодо е, нагляду е, за діяльністю органів місцевого самоврядування. Ми хочемо зрозуміти, що мав на увазі автор е, Хартії Ради Європи, да, як це має виглядати з їх точки зору, і будемо тоді проводити дискусію. У нас запланована вже, в принципі, на середину лютого масштабна досить подія, на якій ми зберемо близько сотні людей з різних сфер, які є зацікавленими особами. Це будуть і мери, і представники і асоціації міського місцевого самоврядування, і експерти, і всі царині багато, і депутати з різних фракцій, і обговоримо в такому досить інноваційному форматі з фасилітацією. З модераторами, як вирішувати цю проблему, тому що ну, текст Конституції це відповідь на певну проблему. Проблема заключається в тому, що в умовах України місцеве самоврядування для того, щоб в країні не відбувалося в цілому чогось постійно поганого, воно потребує все-таки нагляду. Який це нагляд має бути? Яка сила його має бути? Це от питання, яке можна дискутувати. Буквально щойно, ну двадцять хвилин тому, стало відомо про те, що Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом прослуховування прем'єра Гончарука. Про це повідомив генпрокурор Руслан Рябошапка. Він уточнив, що справу розслідує СБО, процесуальне керівництво здійснює, здійснюється прокуратурою. Отже, ну, бачимо, що е, іде розвиток подій довкола цієї е, ситуації. Якщо. Ну, багато жартів є довкола, що головне не вийти на самих себе і так далі. Да. Якщо з'ясується, що за прослужкою стоять представники ну, або вашої фракції, або ті люди, які асоціюються з вашою політичною силою, що тоді? Ну тоді будуть кадрові рішення. Ну, я думаю, що тоді будуть рішення з боку Служби безпеки генпрокуратури, юридичні, да? а ми будемо політичні рішення приймати. Ви вірите, що правоохоронні органи знайдуть відповідь на це питання, яке поставив е, сьогодні президент? У нас правоохоронні органи, в принципі, е, спроможні. Досить, ми це бачимо в різних ситуаціях по-різному, але в них є там певна спроможність. Тому будемо очікувати і, і, і в цьому випадку від них спроможності. У нас інколи через систему судоч... ну, нашу нашого кримінального, судочинства, і правоохоронну систему у нас інколи. Не той орган, скажімо, так те розслідує, да, І тоді їм важче Да. але. Я думаю, що питання прослуховування СБУ це точно попадання в яблучко. в яблучко, і точно кому кому СБУ буде набагато легше розслідувати цю справу і фахово. Там у них є ці спеціалісти, точно, які можуть це все встановити. Ви ж ще й психолог за своїм попереднім однією з своїх попередніх професій. То ви як оцінюєте, що все це вже піде на спад? Конкретно цей скандал, а чи він матиме продовження? Ну, він вже пішов на спад, фактично. Тому що ну скандал розгортається, коли є, скажімо так, якби там звучала якась корупція, да, або там звучали якісь речі дійсно кримінальні, да, там схожі на кримінальні. Там просто звучить обговорення, як пояснювати там ситуацію в економіці. І, в принципі, там вже ходять. Меми у нас по Фейсбуку, що там раніше прослуховували там вбивство Гангадзе, да? Ну, або там якісь такі речі, да, були плівки щодо цього. А зараз вже там обговорюється там кисянство і так далі. Там дві 2030 році буде обговорюватись зовсім щось там святе і непорочне. Інтелектуальний да, прогрес абсолютно. відбувся да. тому тут, скажімо так, думаю, що складова саме плівочна, вона пішла на спад. А зараз та складова щодо відставки. Точно я впевнений, що буде реакція президента, чи буде вона сьогодні, чи можливо в понеділок, чи завтра. І, а він думаю... як гадаєте, образився на все це. Я не, не, мені важко сказати, які відчуття в президента щодо цього. Я бачив його двічі після не, цього. Не, не вірю, що вам важко. Я думаю, що ви як людина фахова і. Ну, чесно, я його бачив двічі після цього скандалу, і він жодного слово про цей скандал не згадував, і це взагалі не було там якоюсь там великою ем, ну, темою, скажімо так. Тобто є теми, які там. Більше, коли ми спілкувалися про децентралізацію, то це його набагато емоційніше більше включало. Там, те, що у нас там так, ведеться ця дискусія з мерами, і як він, як президент, бачить це все. Тобто, я думаю, що по ситуації з Олексієм і з його заявою, буде, будемо ще чекати на реакцію. Що ж, дякую вам, Олександр Корнієнко, перший заступник лідера фракції Слуга народу і лідер партії. Був у нас в гостях. На цьому ми ставимо крапку. Почуємося рівно за тиждень. І дякую, що нас слухали. Богдан Амосо радіо НВ.